Привіт! Сьогодні я з папою буду знімати, як ми робимо солянку, і ми покажемо рецепт нашої солянки. У нас є м'ясо, потім є морква, масліни, ковбаса, друга ковбаса, третя ковбаса, ну і отакі огірочки. Потім є цибуля. Перше всього ми беремо морковку і цибулю. І це все обжарюємо. Наливаємо масло. Нам буде допомагати. Ми разом будемо робити, коротше. Обжарюємо. Висипаємо цибульки. І туди ми морковки насипаємо. Це все ми обжарюємо на маслі до приготовлення. Потім ми додаємо солені огірки. Це все перемішуємо до готовності. Добавляємо огірочки і готовим, обжарюємо десь хвилин 5. Так, зараз ми додаємо томатну пасту, приблизно ложечку, можна трошки більше, вона не помішає. Перемішуємо, ну і ще пару хвилин обжарюємо. Так, зараз ми додаємо бульйон, в якому варилося м'ясо. Додаємо. Це все варимо 15 хвилин. Так, зараз нам треба обжарити ковбаски. Ми вибрали копчености. Якраз для солянки копчености дають такий пікантний смак. Тому ми взяли отакі ковбаски, які ми напополам порізали. Такі ковбаски і отакі. Це все ми злегка обжарюємо. Ковбаса у нас йде сирокопчена, сирокопчена і варені сосиски. Це все ми зараз обжарюємо. Обжарюємо ми для того, щоб ковбаски відкрили свій аромат. Так, все, ми обжарили. Зараз ми... Уже коли у нас закипів бульйон... І проварився хвилин 5-10. Ми закидуємо наші ковбаски. Обжарені ковбаски, закидаємо бульйон. Далі... Далі у нас іде... Далі ми додаємо зарані приготовану картоплю, нарізану... Картоплинку. На квадрат. На кубики. Тепер ми додаємо філе м'яса, яке у нас вже зварилося із бульйона. Да? Яке ми зарані зварили. Далі ми додаємо одварене і порізане. Куряче філе. І залишаємо це все варитися на 20-25 хвилин до готовності.